Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому станом на 10:00 6 травня зафіксовано 18 випадків захворювання на COVID-19. Одужало 13 людей. Померла одна людина. Четверо хворіють. З них один лікується амбулаторно, троє госпіталізовані до інфекційної лікарні. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом у Хмельницькій області 138 офіційно зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19. Це на 9 осіб більше, ніж вчора на цю саму годину. 31 людей одужало та маємо 7 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Хмельницький лікар Андрій Оліпер, який допомагав італійським медикам у боротьбі із пандемією коронавірусу, зараз перебуває на обсервації в одному із закладів охорони здоров'я системи МВС під Києвом. Кореспондент Суспільного поспілкувався з чоловіком, аби дізнатися, як надають медичну допомогу пацієнтам із COVID-19 в Італії. Подробиці далі. Андрій Оліпер працював в італійському місті Піза. З Хмельницького разом з ним вирушили ще дві медичні сестри. Чоловік каже, зважився полетіти до Італії, аби перейняти досвід колег, які працюють в пік епідемії. Скільки нам запропонували за 2 дні до відльоту. Родину я, чесно кажучи, поставив в останній момент перед відльотом, тільки я розумів, що це не буде схвальної відповіді від них. Перші дні було доволі страшно, коли ти заходиш в лікарню і кожна палата має пацієнта, який 100% має позитивний результат аналізів на ковід. Вони більш широко використовують метод ПЛР, але тут теж треба слід зауважити, що це в них почалося не так давно. Чоловік пригадує, коли прибули до Італії, в країні ще не було зростання захворюваності. Зі сторони медиків і наших спостережень ми це пов'язували з тим, що в них була пасхальна неділя, і люди трошки лояльніше відносились до тих умов карантину, які були запроваджені по всій Італії. Але на даний час, от вже коли ми вилітали, то ситуація в них налагоджується. Кількість захворівших щоденно зменшується, порівнюючи з попереднім днем. Відповідно, кількість летальних випадків зменшується. Лікар працював у 3 відділеннях – приймальне, реанімаційне та пульмонологічне. Получалася така система. Швидка доставляє людину, або людина звертається самостійно, вона звертається на приймальне відділення. В залежності від тяжкості її там тримають, проводять всім стеження і подальшому переводять або в реанімаційне відділення, або відділення загального спостереження. Якщо людина має легкі прояви захворювання, в них так само проводиться обстеження, видаються препарати з собою на руки, і людина йде на самоізоляцію додому. Окуляри і хірургічні костюми італійські лікарі дезінфікують. Інші засоби захисту – маски, бахіли, перчатки, захисні костюми – одноразові, каже чоловік. Технічні засоби, вони забезпечені по всім моїм знанням на всі 100%. Порівняти з нашою районною лікарнею доволі важко. Одяг в них розрахований на одну зміну. Людина зранку приходить на роботу, є окрема роздягальня, яка знаходиться на вулиці, щоб зовсім поверхнева одежа не контактувала з лікарняною інфекцією, або з інфекцією можуть передати пацієнти. На вулиці передіваєшся повністю в їхній одяг. Тобто це спочатку йде простий хірургічний костюм, зверху це йдуть захисні костюми. Працювали в 2 перчатках, і якщо це реанімаційне відділення, то працювали в 2 масках. Також захисні окуляри. Жоден лікар чи медсестра від початку пандемії в Італії не звільнились, розповідає Андрій Оліпер. Навіть лікарі або медсестри, які виходили на пенсію, вони пропонували свої послуги, хотіли повернутися до роботи. За час цієї пандемії в них державою не було передбачено жодного підвищення заробітної плати або якихось, як у нас привикли говорити, надбавок. Про те, як італійці дотримуються карантину, лікар розповідає таке. Я таких доріг пустих, крім художніх фільмів, більше ніде не бачу. Коли ми заїхали в місто і нас в неділю пригласили до госпіталю, ми пройшли через місто, я побачив одну людину за весь цей час. На буднях, скажімо так, можна було зустріти по дорозі на роботу або з роботи 2 італійців. Це потолок, що могло бути. Всі вони дотримуються дуже гарно дистанції, якщо вони знаходяться на вулиці. Ну, загалом Італія, вона повністю пуста. Катерина Шевчук, Інна Ніколаєва. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Експозицію про Скурівської говірки підготували у музеї історії міста Хмельницького. Про це розповіла завідувачка відділом фондів музею Вікторія Папонова. За допомогою речей музейники проілюстрували діалектизми про Скурва і Подільського краю. Які слова досі у вжитку подолян, цікавилась Тетяна Ворожцова. Галунок, кельшок, гамаші, кварта, камзелька – це речі, котрими ілюструють слова, які донині вживаються у місті Хмельницькому, колишньому Проскурові та його передмістях. Це проскурівська говірка. Так, про експозицію розповідає завідувачка відділом фондів музею історії міста Хмельницького Вікторія Папонова. Каравка. Ну і, звичайно, де каравка? Як же ж обійтися і без келиха, да? А це келішок. Можуть вживати і воду ось з такої кварти. Це кружка. Це кушка. Цікаво, що походить це слово від також келиха, але це предмет для косаря. Присутні у експозиції і одяг, і предмети посуду. Ну і ось, якщо ми готуємо, то готуємо в п'єцу. Що таке п'єц? Ви всі знаєте, здогадуєтесь, звідки взялося це слово. Це слово має іншомовне походження. Черевики також можуть називатися по-іншому. Це туфлі, так? Але у нас у Проскурові їх можуть називати камаші. Черевики можуть називатися камаші. І камаші – це вам не якісь там черпати. Бо в камашах можна гуляти, тобто танцювати, а в черпатах танцювати вже не потанцюєш. Що таке черпати? Ви вже здогадалися. Це звичайні гумові калуші. Підкреслила Вікторія Папонова і кумедність подільських слів. Ми маємо ще слово «попіздовш». Правда, це кумедне слово? А це означає, що йти десь там по дорозі «попіздовш» до якоїсь певної мети. Є слова, котрі відрізняються від літературної мови тим, що вони інакше вимовляються, каже Вікторія Папонова. Певні діалектизми, котрі притаманні саме подільській говірці, її частині проскурівській, це, наприклад, без. Як ви думаєте, що це таке? Це бузок. А ось базник – це бузина. У підготовці діалектичної експозиції музейники використали власні напрацювання. Це слова, котрими дійсно люди користуються. Проскурівщина, вона як на перехресті доріг, і тут змішується багато чого. І тут мають вплив і іншомовні слова. На період карантину музей зачинений для відвідувачів, але екскурсії можна переглянути онлайн, каже Вікторія Папонова. Онлайн можна побачити деякі веб-екскурсії і подивитися, які у нас є експонати. І у нас вже за час карантину назбиралося 9 ось таких відео і ще близько 5 в роботі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.